Оружие из зоны АТО вывозил чуть ли не каждый демобилизированный боец. Так утверждает главный военный прокурор Анатолий Матиос. По его словам, за период конфликта на Донбассе уволены 400 тысяч военнослужащих, и большинство захватили с собой на гражданку пистолеты, патроны и гранаты, уверен Матиос. За період АТО звільнено в різні хвилі демобілізації, звільнено майже 400 тисяч людей, які перебували. Кожен, повірте мені, я напевно дуже на дрібну йоту відсотка помиляюся, кожен, хто їхав з зони бойових дій, то патрони, то пістолет, то гранату, а дехто і більше суттєві речі з собою забирав.